лампа, лиходій, принцеса і джин. Думаєте, ви знаєте цю історію? Чекай, ти хочеш розповісти історію? Так. А, це баян, її всі знають. Стара історія на новий лад. Пані та панове, ласкаво просимо у Багдад. Аладдін на DVD! Ліцензія буде лише за 1000 років. Я тобі не полонянка, а твоя дочка. Знайди її чоловіка, багато окрашення. Ні, хай буде просто багатий. Твій небіжні в року. Що ти влаштував? Ну, я лише хотів підійти... Бачиш, хочеш дістати ляща? Не можу забути красення злодія з чорним кучерявим волоссям. Та він кудлатий, наче пес. О, а які очі? Я б сказала банькуваті. Годі чіплятися до слів. І ти мені більше не подруга. Неймовірно! Її хочуть видати за іншого. Клятий візир! Ой, які ж ми сердиті. Ми покараємо цю падлюку. Сім'я! Сім'я! Переходь на темний бік. А де це? Там, за рогом. Усе кльово. Проведіть пальцем, щоб розблокувати. Мабуть, Аладдін заблокував. Треба дізнати те код. Нові пригоди Аладдіна. Маю два попередження за швидкість. Ясно. Головні ролі дублювали: дядя Жора, Лілу, Андрій Джиджула та Клей Угрюмова.